Вище неба чорніше за грозові хмари. На Миколаївщині сталася масштабна пожежа, дим та полум'я якої можна було побачити за десятки кілометрів від місця пригоди. Виклик по лінії 104 рятувальники отримали ввечері 17 липня. На місці з'ясувалося, що горить гора автопокришок на території приватного підприємства, розташованого в селі Весняне Миколаївського району. На момент прибуття пожежних площа загоряння склала понад 500 квадратних метрів. За підвищеним номером виклику на місце події прибули додаткові сили, аби не допустити перекидання вогню далі, зокрема на звалище, розташоване поблизу. Додатково залучено техніку та особовий склад з 5 підрозділів міста. Для координації дій організовано роботу штабу на пожежу за участю представників державної адміністрації. Для підвозу води залучено техніку товариства з обмеженою відповідальністю «Нива Весняни», громадської організації «Нове покликання» та комунального підприємства «Миколаїв Комунтранс». Завдяки вжитим заходам о 19:30 пожежу локалізовано на тій же площі, яку вона набула на момент прибуття рятувальників. А о 1 годині 15 хвилин пожежу ліквідовано. Станом на 11 годину 18 липня продовжується чергування резервного відділення для недопущення повторного загорання. Наразі причину пожежі встановлюють правоохоронні органи, загиблих та постраждалих немає.